Вітаю і запрошую до програми «Ось він, чоловік». Я диякон Гарольд Бурке-Сіверс, директор з публічної безпеки в університеті міста Портленд. Сьогодні ми продовжимо обговорювати шлюб, сімейне життя та Євхаристію. І особливо зупинимося на значенні батьківства. Понад 10 років тому моє життя назавжди змінилося. Коли ми обвінчалися з моєю дружиною Колін, ми прийняли постійне рішення – любити. Ми присвятили себе одне одному повністю і вільно. І зробивши це, ми увійшли в глибокі інтимні взаємини. В такі взаємини, де обоє стають єдиним цілим, одержують ласку таїнств, щоб бути подарунками один для одного. Життєдайний зв'язок, який ми маємо разом з Колін, настільки потужний і справжній, що ми отримали інші подарунки – Клер, Енджелу, Бенджаміна і Софію. Створюючи подружжя, Бог показує дві речі дуже ясно. Єдність чоловіка та дружини в одному цілому, що віддзеркалює життя самого Бога в Святій Трійці. Та також показує те, що чоловік і дружина зроблені за подобою Бога, в Його сяйві. Це дві половинки, які є рівні. Проте їхні ролі в шлюбі не однакові. В попередній програмі ми обговорювали роль жінки як серце любові. І ми також згадували, як наш попередній папа Іван Павло ІІ, який відійшов у життя вічне, розповідав нам в своїй книзі про жіночу гідність, що Божий план – він в жінці, в якій за Божим задумом кожна людина бере свій початок. Але як бути з чоловіком? Яка роль чоловіка в подружньому житті? Коли мене висвятили на диякона, я став приділяти набагато більше уваги лекційній діяльності. Те, що я вивчив в цій діяльності, це те, що є різні речення в Святому Письмі, які виділені дужками. І коли хтось доходить до таких речень, то думає, що їх можна оминути. Зокрема, ось ця фраза в посланні святого Павла до Ефесян, глава 5, також виділена дужками. «Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господові, бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви, сам Спаситель тіла». І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам коряться в усьому. Звісно, якщо ви почуєте ці слова крізь призму сучасної культури, то, напевно, не звернете на них увагу. Але ця фраза відображає саму суть того, що означає бути чоловіком у шлюбі та батьком в сім'ї. Знаєте, інколи люди виривають такі фрази з контексту і кажуть, от бачиш, написано, що чоловік – голова дружини. Це означає, що чоловік є начальником своєї дружини. І все, що я скажу власній дружині, вона повинна виконувати. Бо так ніби сказав Бог. Зачекайте хвилину. Це якраз один з тих моментів, за які я і люблю бути католиком. Бо ми не вириваємо фрази з контексту і не кажемо «Ось бачите?». Скажу вам прямо, що кожен чоловік, який думає, що він є начальником своєї дружини, він просто смішний. Поясню чому. Давайте подивимося, що святий Павло тут говорить. Подивимося на згадану фразу в контексті. Так, як ми, католики, і робимо, ми дивимося на єдність і взаємозв'язки в Святому Писанні. Що сказано в рядках перед цим? Що написано після? Що говорить ціла глава в контексті сказаного в Святому Писанні? Подивімося на цілу картину. Візьмемо попередній рядок 21, глави 5, послання Павла до Ефесян. Спеціально для одружених. «І коріться один одному в страху перед Христом». Ось із цього починається значення цілої фрази. Про що це нам нагадує? Це нагадує про початок Старого Завіту, першу книгу «Буття», коли Бог за своєю подобою із самого початку створив чоловіка і жінку рівними. Святий Павло знає це. Ось чому він починає «І коріться один одному».
Але погляньмо, чим Павло закінчує фразу. Тому покине чоловік батька і матір і пристане до дружини своєї, і будуть обоє вони одним тілом. І це викликає найвеличніше диво, яке ми вже бачили. Слову «диво» ми надаємо значення таїнства, знаку Божої любові. Отже, Павло починає фразу, що чоловік і дружина є рівними, і закінчує тим, що вони рівні. То чому ж ми маємо так багато проблем із фразою посередині? Тепер ми бачимо весь контекст того, про що хотів сказати святий Павло. Ще раз глянемо глибше на значення глави 5. «І коріться один одному в страху перед Христом, дружини коріться своїм чоловікам як Господові, бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви, сам Спаситель». Отже, про що тут йдеться? Чому жінкам слід коритися своїм чоловікам? Значення покори полягає в тому, що жінка підкорюється тій місії, яку має її чоловік. А яка ж місія у самих чоловіків у шлюбі? Святий Павло говорить про це недвозначно. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву. А як Христос полюбив церкву? Він віддав своє життя і помер за неї, в служінні для неї. Ось що означає бути чоловіком у шлюбі, батьком і мати сім'ю. Ісус віддав своє життя і помер на хресті. Ми, як чоловіки та батьки, віддаємо своє життя кожен день за наших дружин і дітей, служачи їм. Ось про що святий Павло і говорить. Отже, наша роль як чоловіків і батьків безперечно означає жертвувати нашим тілом, душею, серцем, всім своїм єством служити своїм дружинам і дітям в ім'я Христа, який віддав себе повністю і вільно своїй нареченій, якою є Його церква. Ось що означає бути чоловіком, батьком та мати сім'ю. Життя в батьківстві за зразком Ісуса Христа, ось як хлопці стають чоловіками. Ось що призводить хлопців до розуміння, що таке бути татом і бути справжнім батьком, та як Христос віддавати своє життя. І зараз Ісус просить нас, як чоловіків та батьків, віддавати наше життя. Під час нашого хрещення ми отримуємо Божу благодать. І інколи ми чуємо, що ми за один раз отримуємо три подарунки від священника, пророка і царя. Священство єдине, його уособлює Ісус. Що означає бути батьком з точки зору цих дарунків від священника, пророка і царя? У чому ідея царя? Найголовніша роль царя – служити. Цар пожертвує всім для своїх підлеглих, і чоловік в шлюбі покликаний до цієї ролі царя. Не начальника, а головного слуги для своєї дружини та дітей. Що ж стосується бути пророком? Пророк – це той, хто говорить правду і є свідком Слова Божого. Такий пророк несе кожен день свідчення віри в благодаті Бога. Батько мужньо несе пророче слово для своєї дружини та цілої сім'ї. Не тільки своїми словами, а, що більш важливо, своїми діями. Так, Ісус сказав багато слів, ми маємо Євангелія, де записані деякі з Його слів. Але Його вчинок на хресті, повна присвята себе, це акт дії. Таким чином, Ісус не тільки говорив, Він промовляв своїми діями також. І ще один важливий знак – це святий Йосип. Він думав так само, але в Євангелії ніде не наведено слів Йосипа.
Проте настільки потужно він промовляв значеннями своїх батьківських вчинків. І далі, що означає дарунок від священника при хрещенні? Священник – це, зокрема, людина, яка уділяє святі тайни. Священник – це один з тих, хто освячує церкву як свою наречену. Так само, як багато наших братів-священників, які уділяють нам святі тайни під час меси, дають нам тіло і кров Ісуса, отже, щоб ми мали це святе життя в собі. Так само і чоловік в сім'ї, він є священником своєї сім'ї, тим, хто жертвує собою, і таким чином дає життя своїй дружині та своїм дітям. Ось у чому полягає глибоке значення бути чоловіком. Якщо ми подивимося навколо себе, на нашу культуру, ми побачимо так багато дітей, що зростають без батька. Ми бачимо матерів, яким доводиться одночасно бути для дитини і матір'ю, і батьком, що вони, звісно, не в змозі зробити. Бо неможливо одночасно бути і серцем любові та слугою. Адже Божа воля, яку ми бачимо в Старому Завіті, про дві половинки одного цілого, що чоловіки та жінки створені одні для одного. Що ж ми бачимо навколо? Бачимо, як наші діти шукають собі зразки для наслідування серед спортсменів, кінозірок, а не серед батьків. Дорогі брати у Христі, нам треба покласти цьому край. Нам треба зрозуміти справжній сенс бути чоловіком, розвиватися у вірі, дозволяючи Христу наповнювати нас і об'єднуючи наші душі з Ісусом, служити повністю нашим дружинам і дітям. І так ми знову знайдемо значення батьківства та наших сімей. І після паузи ми продовжимо говорити про духовне значення батьківства. Прошу, ваше замовлення. Два смажених курчати. Чи бажаєте що-небудь ще? Пізніше, дякую. Добре, смачного. Гей, ми щось забули. Дійсно, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благослови нас, Боже, та ці дари, які будемо споживати з Твоєї щедрої руки. Через Христа Господа нашого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче, чи можу порозмовляти з вами? Звичайно, сідай, сину мій. Я не знаю, у чому справа, але я повсюди бачу лише EWTN. Я бачу і НТВ по кабельному. Їду до друга, і там по супутниковій антені. У машині чути по радіо. Їду додому, з'являється на моєму комп'ютері. Онлайн, Ютуб, Фейсбук, Твіттер. На моєму айпаді. Прошу, зрозумійте мене правильно. Я люблю EWTN, але воно всюди. Що ж мені робити? Що тобі робити? Розказуй усім, що EWTN всюди в Україні, навіть на моєму телефоні. І фантастично, чи не так? Вау! Дякую, отче. Розкажу усім. Ох, і мені стане набагато краще. Стань волонтером EWTN, розповідай про нас та підтримуй нас щоденно. Деталі на EWTN.org.ua. Welcome back to Behold the Man. Вітаю. Запрошую до програми «Ось це чоловік». Я диякон Гарольд Бурке-Сіверс.
Продовжуємо розмову про значення духовності в батьківстві. В Євангелії від Матвія, глава 10, Ісус каже, «Кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю і я». Чому так багато спротиву щодо того, щоб називати Бога Отцем? Навіть я під час меси чув, що священники вилучають багато згадок про Бога Отця. Як на мене, це така спроба політкоректності, щоб догодити кожному. Але коли апостоли запитали в Ісуса, як їм молитися, Він почав зі слів «Наш Бог Отець». Ісус сказав своїм 12 послідовникам, що Бог є Його Отцем і їхнім. Звісно, Ісус єдиний, хто має підстави називати Бога своїм батьком. Проте через своє життя, смерть та воскресіння Він запросив нас долучитися до Нього і стати дітьми Бога. Тобто Він тимний, особистий спосіб долучитися до Божого батьківства, стати братами і сестрами нашого Ісуса Христа. Але чому Ісус ніколи не звертається до Бога як до Небесної Матері? Невже тому, що чоловіки кращі за жінок, чи Бог не наділений материнськими правами? Звісно, ні. Висловлювання Бога в книзі «Буття Старого Завіту» досить чітке з цього приводу. Бог створив чоловіка і жінку за подобою своєю. Отже, таким чином ми бачимо єдність одного цілого тіла – чоловіка і жінки. Бог створив чоловіка і жінку рівними від самого початку. Рівними, але різними. І таким чином ми розуміємо, чому Бог – це батько. І, напевно, немає кращого прикладу цієї єдності чоловіка та жінки, як Йосип та Діва Марія. Марія взяла участь в інтимному, життєдайному Божому співпричасті. Тільки так, як може зробити жінка. Марія взяла участь у свій внутрішній спосіб і стала єдиною з Богом через дитину свого лона, яка стала третьою особою Святої Трійці. І вона сказала, що стала єдиною з Богом. Вона була живою Богородицею, яка мала причастя у собі самій. Часто в часи адорації ми бачимо Ісуса перед собою. Так, Він присутній в святому причасті. Але Марія носила живого Бога в собі, як і наші дружини зараз виношують наших дітей. Йосип своєрідним чином був поза цими взаєминами, щоб навчитися своїй ролі як батька, як провайдер, захисник і слуга святої родини завдяки благословенному материнству Діви Марії. Той факт, що Бог Отець дозволяє земним батькам використовувати Його ім'я, це великий привілей разом із чудовою відповідальністю. Наша відповідальність, на жаль, багато чоловіків не сприймають її всерйоз, повністю ігноруються. Але чоловік стає батьком тільки тоді, коли робить ті речі, які він, як батько, повинен робити, та реалізовуючи на землі модель батьківства Святого Бога. Чоловік покликаний забезпечувати стабільність і гармонію в сім'ї. Замислимось над цим. Бог є Отець. Він дозволяє людині, яку Він створив, позичити Його ім'я, щоб використовувати Його дуже короткий час, допоки ми з вами тут, на цій землі. І оскільки Бог є батьком всього, що Він створив, Він дає право користуватися своїм ім'ям, щоб створювати стабільність і комфорт в наших сім'ях, так само, як Він створив стабільність і гармонію у Всесвіті.
Він робить так, випробовуючи життя, зачате в лоні матері, але надаючи цьому життю більшу роль та даючи серйозну довіру, довіру на освіту нашим дітям. Ось що кожному треба розділяти зі своєю дружиною. Працюючи на роботі, чоловік реалізовує себе як головний провайдер, захисник і слуга сім'ї, але робота не замінює Бога. Ми не можемо молитися на роботу, бо тоді ми нехтуємо нашою сім'єю. Не таким має бути батько. Батько – це той, хто створює баланс і утримує речі такими, якими вони мають бути. Недавно один друг запитав мене: «Гарольд, який найголовніший пріоритет у твоєму житті?» І я відповів: «Мої взаємини з Богом на першому місці, далі моя сім'я, дружина і діти, потім моя робота, щоб підтримувати сім'ю, і потім моє діяконське служіння. Так, я, звісно, є діяконом весь час, проте діяконські справи – це для мене на останньому місці». Мій друг подивився здивовано і сказав: «Я гадав, ти поставиш дружину і дітей на перше місце». Я відповів: «Якщо я не поставлю Ісуса Христа на перше місце в своєму житті, то не зможу робити добро для своєї дружини і дітей. Отже, Христос має бути царем мого життя, як чоловіка, мусить бути центром моєї чоловічої духовності, бути моєю рушійною силою, як чоловіка в шлюбі та батька». Бог Отець дав нам Ісуса Христа, живе причастя, і Святий Дух, який в наших серцях дозволяє нам розділити з Богом це життя. І в Христі та через Нього ми стаємо дітьми Бога і здатними називати Його нашим Отцем. Отець – це той, хто глибоко піклується про тих, хто залежить від Нього. Отже, ми, як батьки, повинні піклуватися про тих, хто від нас залежить. Не тільки про дружин, але і піклуватися про дітей. Вони дивляться на нас і кличуть: «Батько». І ми, дивлячись на них, повинні пам'ятати про ту відповідальність, яку ми взяли на себе. Відповідальність бути разом із нашими дружинами, творцями майбутніх поколінь нашої церкви. Бог багатий на милосердя. Він із розсудливою любов'ю спостерігає за всіма своїми створіннями і має люблячий план для кожного людського створіння. Боже батьківство – це маніфест не лише в Його словах, але й у справах. Найкращою справою для Бога є стати з нами єдиним цілим. Кожен чоловік, як я вже сказав, може стати батьком. Але лише той чоловік, який є чоловіком в Христі, в Євхаристії, тільки він здатний стати справжнім батьком. Ми вдячні за великі дари, які ми отримали. Ми проживаємо наше життя разом з нашими сім'ями. І нам належить стати дарунками для себе, для наших дружин та дітей, коли ми будемо глибоко, особисто вдячні за співпричастя з Божим батьківством. Мої брати в Христі, бути батьком – це гарне завдання і відповідальність. І я розумію, що часто це не так вже й просто. Але перед нами є образ святого Йосипа, як проповідника. І я раніше казав, що Йосип не сказав ані слова в Євангелії, але своїми діями він став свідком правди і краси батьківства. Святий Йосип діяв у вірі, щоб захищати свою сім'ю.
Коли він дізнався, що його дружина вагітна, він не залишив її. І ангел Господній явився до нього, і керуючись вірою, Йосип відповів на те, що Бог від нього хотів. Не лише в ім'я спасіння людства, але і в ім'я спасіння власного життя. Він отримав свій важкий хрест дуже рано. І з гідністю проніс його аж до самого кінця. Він також захищав сім'ю, коли, як ви знаєте, цар Ірод убивав дітей. Як тільки Бог сказав, тобі слід взяти свою сім'ю і тікати, він взяв її і пішов до Єгипту, і перебував там, допоки не стало ясно, що вже можна повернутися. Мої брати в Христі, перед нашими сім'ями так багато сьогодні диявольських спокус, наркотики, алкоголь, і багато інформації навколо нас, яка нав'язується та роз'їдає наші життя. Ми повинні воз'єднатися з нашим Господом Ісусом Христом і пам'ятати, що це значить бути чоловіком у шлюбі та батьком. Треба бути тим справжнім чоловіком від Бога. Завдання складне, погоджуюсь, але не неможливе. Бо Ісус сказав нам, ніщо не неможливе з Богом. Якщо ми поглянемо на Господа нашого Ісуса Христа на розп'ятті, якщо ми поглянемо на приклад святого Йосипа, який діяв не тільки словами, але й вчинками, тоді ми наблизимося до розуміння, що це таке бути батьком. Чекатиму на вас в наступній серії програми «Ось він, чоловік». Хай Бог вас благословляє.